Наше конкретне нерозуміння і конкретна вимога полягає в тому, що першочергова кваліфікація вказаного злочину була обрана, на нашу думку, неправильно. Злочинці вже на свободі, які будуть перешкоджати діям поліції, які будуть скривати всі ті злочини, які вони скоювали, те, що вони викрали, поховають, переховають. І ще не гарантія, що вони не вийдуть за територію України. Зробив один постріл зброї, направлений в мою сторону. Справжній екшен на Полтавщині. Цілу ніч селяни ганялися за небезпечними злочинцями, ті відстрілювалися. Та чи знали бандити, на що здатні люди, коли їх вже допекло? Як селяни ганяли злочинців кількома районами, що зробила поліція і чого тепер чекати гастролерам? Вказані особи, за інформацією, вчора вийшли під заставу. Третього квітня 2018 року слідчий суддя Октябрського суду прийняв рішення про запобіжний захід злочинцям, які були нами раніше переслідувані і виявлені на території села Вутенки, у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави. Нашу громаду і мене особисто хвилює той факт, що вказані особи, за інформацією, вчора вийшли під заставу всі троє і зараз мають безперешкодну можливість пересуватися, впливати на свідків, на приховувати, можливо, докази, які знаходяться в них, можливо, при собі. Як от слово за правоохоронними органами, якщо поміняють статтю на розбій, значить ми будемо задоволені тим, що все-таки правосуддя є в Україні, так чи ні? Апеляцію подавати, щоб їх взяли під стражу. Да, щоб їх обов'язково арестували, щоб вони знаходились до суду, до розгляду справи. Поки суду не буде, суду. Справа застави. Ми готові, тільки по першому вашому зову ми готові перекрити дорогу. От, допустимо, я як голова об'єднаної територіальної громади, в мене вчора телефон червоний, чесно кажу. Вечірній час, до 10 годин телефон не вичекає, коли люди знали, що о 14 годині їх звільнили, питання в чому стоїть? Чому кваліфікували злочин як грабіж третьою частиною, а не, допустимо, розбій? Тому що примінення зброї безпосередньо, яке загрожувало здоров'ю, життю, безпеці громадян, стріляли прямо в упор. Тобто і прямо є докази, коли огляд місця пригоди писали, ну я маю на увазі, то переходили щось безпосередньо Грим Миколаївич був на рівні 2 метрів в деревах. Фрагменти картечі, картечі, все. Є щось, дивіться прямо на цьому, коли їх догнали, ось побиті номера, радіатор, машина, тобто теж з обрізу застріляв прямо по людях. І не порушили по тому, що замах на вбивство, хоча б, а дійсно реально було. Зброя примінена була, і люди реальні, і машина прийняла. Чому так от? Розбой кваліфікується як напад. У нас чітко, люди лізли красти. Ми це прекрасно розуміємо, ми це бачимо.
Применение оружия, использовалось с целью вскрыть свою деятельность. То есть это не есть нападение, поэтому разбой как таковой исключается. Статья 177 звучит как напад, коли володіє чужим майном. Про цю кваліфікацію ми говорили неодноразово, я вважаю, що не кваліфікували вірно на сьогоднішній день. Касательно 115 через 15 115, говорить про те, що це був замах, у нас немає ніяких об'єктивних даних. Об'ясняю, чому. Говорить, що у нас є ружьё, ми не можемо, у нас немає експертизи. Говорить о том, что кроме как показания свидетельской базы, другой объективной здобутой слідчим шляхом доказовой базы у нас нема. Як нема, коли номера про Рошечині стріляли, порох на рукаві замах. І вони самі не відмовляються, ми так поняли. Ті, кого затримали, теж вони вказують, що була примінена зброя. І є люди на сьогодні заявники, є на сьогодні викрити фрагменти, є зброя. Я розумію, що експертиза нема, це питання часу. І говорите з начальником відділу, пускай ускоряють експертизи по лінії міліції, НДКЦшний. Ми на них ніяк напряму не повлияємо, ми як прокурори. Поняли, дякую. Все, що назначено по оружию, по трасології, по дактилоскопії, все должно быть сделано как можно быстрее. Вот это единственное, что может реально помочь. Питання на сьогодні, ви, мабуть, знаєте, а можливо, один із перших узнали, що звільнили з-під варти трьох осіб, які ми ловили, шукали і знайшли, і, в принципі, як кажуть, бігом вони вийшли звідти, де повинні вони були знаходитися. Чи можна змінити запобіжний захід оцим бандюгам, які угрожають життю тим людям, які проти них свідчать? Ви знаєте, да, що вступили змінення в ОПК, согласно которого, то есть экспертизы мы назначаем только через суд. То есть, мы максимально быстро это сделали, именно конкретно по оружию. То есть эти экспертизы, они находятся уже в Полтаве, в НДКЦ. То есть эксперты там так само знают о том, что это первоочередная задача. То же самое дробь, когда была обнаружена. В первый день ее никто не обнаружил. То есть это был разговор о том, что слово против слова. Один говорит стрелял, второй говорит не стрелял. Сейчас на данный момент сейчас, есть. Сейчас да, но это возникло только вчера. Правильно? И уже есть доказы, уже можно... Здесь, вы же понимаете, эти доказы надо еще опять-таки. Сейчас вот следует печатка попытания, повезем в Полтаву. Будем накладывать арест, чтобы обшук сделать на машине. Такие изменения, понимаете? Я уже не в местный суд обращаюсь, а в Полтаву сейчас поедем, в Октябрьский суд. Он сидит, у меня машина ждет. Нам ехать помогать вам с громадой? А зачем? Лозинська, це вона все. Це вона працює, так? Раніше слідчий виписував експертизу сам, тепер він пише клопотання на суд. Мені суд дає розрішення на проведення експертизи. У нас один суддя, якщо ви знаєте, зараз на місці. Тобто зараз уголовні, громадські справи і наші експертизи, все це наше, це все в одну. Моя позиция о том, что люди должны быть изолированы. На основании тех материалов, которые были собраны в воскресенье, прокуратура согласовала нам пока месть грабеж. На основании 186 части 3 суд вынес пока только запобіжний захід в виде тримання під вартою с можливістю внесення залога. Они залог внесли, ездили, где-то взяли они. Значить, однозначно, порушена повинна бути справа, замах на вбивство, на життя безпосередньо загрожувала небезпеку. І також питання по порушенні кримінальної справи про розбій.